Мені дуже приємно зустрітися з губернатором Дніпропетровської області. Очевидно, що тут є дуже об'єднана спільнота, де представлені всі релігії і всі етнічні групи. Є багато людей, які говорять про жахливі речі, що відбуваються по всій Україні. Але зараз я бачу тільки бажання українського народу об'єднатися з метою досягнення демократичного процвітаючого майбутнього. Я сьогодні зустрічалася з найбільшою єврейською спільнотою в Україні для того, щоб запитати у них, чи правдиві слова про зростання антисемітизму за нового уряду. Я хочу вам сказати, що це неправда. Насправді, я почула, що всі у Дніпропетровській області мають рівні права і є відповідальними громадянами, які співпрацюють з губернатором і його командою для досягнення кращого майбутнього. Президент та державний секретар США прислали мене сюди для того, щоб продемонструвати нашу солідарність і підтримку українському народу у цей важкий час. Очевидно, що перед Україною стоять непрості виклики, починаючи з питань безпеки, політики та економіки. США хоче висловити свою підтримку в той час, коли Україна долає ці перешкоди.